По-перше, пройшло три гарних акції, одна з яких ще триває. Перша акція – це акція «Чернівецькі школярі Буковинському війську». Зараз я чуть більше про неї розкажу. Друга акція – це «Фото патріота». І третя, яка ще наразі триває – це поширення наліпок «Я підтримую українську армію». Давайте про першу акцію – «Чернівецькі школярі Буковинському війську». Дітки наших шкіл ініціювали 1 вересня зібрати кошти замість квітів, зібрати кошти і за ті кошти закупити щось для наших військових. Мова йшла про будь-яку допомогу. Спочатку ми думали, що це буде щось невеличке, там якась термобілизна, щось таке не дуже фінансово затратне. Але коли уже всі ці кошти зібрали докупи, перерахували їх, то виявилося, що за 128 з лишніх тисяч гривень можна закупити 2 тепловізори. Була проведена велика пошукова робота. Наша Жанна Король, вона завжди вміє щось таке знайти, що недоступне нікому. І вона все-таки знайшла ці 2 тепловізори. Тепловізори були дітками закуплені. Вони передали їх волонтерам, і волонтери відправили ці тепловізори у наш 8-й батальйон територіальної оборони. Там наші хлопці стоять на морському кордоні з Росією, і 2 блокпости отримали ці цінні оптичні прилади, які стануть їх додатковими очима, і вони зможуть бачити ворога вже набагато краще. Фото патріота. Це така чудова акція, під час якої кожен бажаючий чернівчанин чи гість міста нашого міг надати допомогу армії, при цьому всьому отримавши ще й приємне задоволення, отримавши фотографії від наших чудових фотографів Ліди та її чоловіка. І ці фотографії також виставлялися в соціальній мережі Facebook. Ну, в принципі, акція дуже гарна, було зібрано багато коштів, які пішли саме на те, на що, чого потребували військові на даний момент. І, в принципі, це все можна побачити на нашій сторінці у Фейсбуці, повністю всі звіти, куди що пішло, тому що так не пригадаю, бо багато було зроблено. Також відправили ми 2 мікроавтобуси. Один був відправлений бійцям з 80-ї аеромобільної на схід в Луганську область, а інший в Запорізьку область бійцям 8-го батальйону територіальної оборони. В тому бусі там продукти, необхідні речі, теплі. Що саме? Це близько 50 спальних мішків. 270 комплектів термобілизни, утеплених шапок балаклав, флісових перчаток та теплих носків. Крім цього, що ще було зроблено, прикордонникам, які відправлялися в зону АТО, надана дуже велика допомога. А саме, закуплено в співпраці з міським центром допомоги армії, закуплено генератор, рюкзаки, термобілизну, теплі перчатки, мішки для блокпостів, продукти та засоби гігієни. От, ніби так в основному все. І ще от наша фішка, ми вдягаємо голеньких бійців, то тільки що я підрахувала, загалом за місяць вересень було одягнуто 30 голеньких бійців. Повністю екіпіровані, причому ще крім того, що вони отримали повну форму, берці, рюкзаки, термобілизну, все, що їм потрібно, ще ті, які не мали і не мали можливості придбати, отримали бронежилети. Загалом було видано 13 бронежилетів, 8 з яких закуплені за кошти депутатів міської ради, а 5 волонтерським коштом. Так що ми бачимо, кожного дня одягали одного голенького бійця.